Козацький двобій мало чим відрізняється від рукопашного бою, та відмінність таки є. Переважно у версіях, за якими відбуваються змагання. Є деякі версії, такі, наприклад, лай-контакт, де по рукопашному бою нету. Там демонстрація йде тільки технічних дій, вот, без броскової техніки. Є так називаємо версія жорсткого контакту, вони сражаються в клітці. І от два наших спортсмена сражалися в клітці, один із них займав третє місце, Тірлєєв. На першому для хмельничан турнірі з козацького двобою вони посіли 6 перших, 8 других та 12 третіх місць. Я дуже доволений цим результатом, так як новий вид спорту, нові судді, ми тільки з ними познайомились. Наша команда виставлялася 18 чоловік, от, із них 17 чоловік мають призові місця. Тобто практично по новим правилам, по новому виду спорту ми виступили просто ідеально. Загалом за першість на турнірі змагалися більше як 1,5 сотні спортсменів, були учасники з різних областей України, а також із Азербайджану та Білорусі. Нашу область представили бійці віком від 10 до 18 років, вони були найкращими за рейтингом 2015 року. На турнірі не обійшлося без травм, та попри це спортсмени таки виходили на татамі. Король Сергей, он занял первое место, но в первом поединке одержал травму, сломал был руку в мизинец, и он еще провел 3 поединка и одержал победу, занял первое место, будучи травмированной рукой. То есть продемонстрировал свой характер, продемонстрировал волю к победе. И Фелчук Дима, у него получилось так, что с местным мальчиком сражался, у них было дополнительных аж 8 минут. То есть 8 раз вызывали их на дополнительные раунды и отметили его руководство таким призом за волю к победе. Тепер спортсмени готуються до чемпіонату України з рукопашного бою. Він відбудеться вже найближчим часом. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.